А в сусідній Японії тисячі туристів з'їжджають у місто Саппоро, щоб побачити снігові скульптури і крижані фігури. Тут ось уже в 70-й раз проходить сніговий фестиваль. На трьох оглядових майданчиках, серед яких і парк Одури, можна побачити більше 200 скульптур. Дійство триватиме до 11 лютого, і за очікуваннями організаторів, відвідати щорічний сніговий фестиваль в Японії мають близько 2,5 мільйонів осіб.